На день відкритих дверей до Національної академії Державної прикордонної служби України завітали старшокласники хмельницьких шкіл. Кажуть, усвідомлюють важливість професії військового і відповідальність кожного за свою землю. Ти захищаєш власну державу, що є теж дуже важливо. І це якби мотивує тебе жити заради чогось. Подобаються військові, це дуже почесно. Навчатися тут. Цікава робота, професія, перевіряти, чи ніхто не перевозить наркотичних засобів, цигарок через кордон. Щоб учні середньо-загальних шкіл бачили, що таке академія, які тут є спеціальності, як вступити. Тобто ми, по суті, вже їх підтягуємо, вже їх запрошуємо до військового вишу. Для школярів влаштували виставку сучасного озброєння і спеціальної техніки. Прикордонники кажуть, що нині підготовка українського військового відповідає сучасним стандартам. Використовуються під час підготовки сучасні засоби спеціальної техніки, необхідні матеріали, зокрема паспортні документи, спеціальні технічні засоби з перевірки документів, спеціальні технічні засоби з огляду транспортних засобів. Курсантів навчаємо вже новою технікою зв'язку. Це ультракороткохвильовий діапазон, короткохвильовий діапазон, станція супутникового зв'язку, яка вже, як ви бачите, набагато менша, ніж радянські зразки. На плацу академії курсанти інсценували бойові дії і затримання порушників кордону. У такий спосіб прикордонники хочуть зацікавити й до служби, аби майбутні військові приходили у виш із усвідомленням майбутньої професії. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.